Присутних привітал Борис Варга, директор новинско-видавательної установи «Руське слово», а на самій промоції бешедували автор Дюра Латяк, рецензент Саша Сабадош і Микола Шанта. За музичну часть вечора задлужений був хор «Гармонія». О своїм вецейдеценійнім ангажуванню на писанню тієї книжки сам автор наглашує. Та книжка представляє позбирані твори. No také toto máme u ohľadze, veď to 50 rokov mojej aktivnosti i roboty na tým pláne. A to nielen tot plán, je i veľa druhého, ktoré nevošlo do tej knižky, pretože je nie u konceptu s tým, co zadúmané. Takže môžem povedať, že praktično to unešený celý môj tvorčí robotný vік. Книжку «Руснаци» видала новинско-видавательна установа «Руське слово», а відрукована є з фінансійну підтримку держави України і Городської управи за культуру Нового Саду. Мені дуже приємно бути тут на його день народження, на презентації другого тому. Я вважаю, що якщо він буде писати далі, ми і далі будемо фінансувати його книжки. І я думаю, що кожен русин тут у Сербії має можливість тепер прочитати такі чудові твори. Tota knjižka značna pretože Đura Lačak, on njeljem človek, ktorý pozberal materijal o osoboch, o ktorých píše, o organizacijoh, o ktorých píše, abo o zjavenjoh, o ktorých píše, ale on uglavnom i akter. Znači, on i švedoči i rozumi čas u ktorim to nastavalo. Перший том тієї книжки об'явений 2017 року, а його, як і вчора презентований другий том, мож купити у «Руськім слові» онлайн-книжкарні, а тіж і от колпортерох. Промоція того видання прийшла у знаку родзеного дня Дюри Латяка, який на день промоції наповнив 86 років.